Мандри Бессарабією. Від Кілії до Нерубайського. Україна. Чорні камні. Село Лебедівка. Купа каміння, що слугує штучним захистом від розмивання берегу, розташована між селами Миколаївка та Лебедівка Одеської області на берегу Чорного моря. Широкі піщані дикі пляжі є чудовим місцем для кемпінгу, а західний берег моря – для спостерігання за сходами сонця. Ріка Дунай, місто Кілія. Дунай є другою найбільшою рікою Європи. Назва Дунай походить від кельтського слова «данувіус», що означає «швидка вода». Витік ріки розташований у горах в Німеччині. Дунаєм проходить один із найбільших річних кордонів України та межує з Румунією. Це єдина ріка, води якої є повністю нейтральними. Острів Єрмаків. Територія острову відноситься до Дунайського біосферного заповіднику. У 60-ті роки ХХ століття навколо острова Єрмаків спорудили мережу дамб з метою осушення місцевості для випасу худоби. У 2000-х роках частину дамб знесли в рамках міжнародного проєкту і розпочалось відновлення природного стану острова. Згодом на острів було завезено стадо водних буйволів та табуни диких коней для відновлення природних ландшафтів. Острів є важливим місцем для популяції птахів. Тут налічується близько 50% всіх відомих видів птахів України. Також на острові зустрічаються кабани, свині та шакали. Дунай є останньою рікою в Європі, де зберігся природний нерест риби. Особливу роль акваторія Дунаю відіграє для збереження осетрових риб. Також тут мешкає білуга – найбільша в світі риба, яка зустрічається в прісній воді. Дунай тече в межах 10 країн. Середня швидкість течії – 5 км на годину. Анкудінове гирло – острів Анкудінов – один з рукавів дельти Дунаю. Названа за іменем власника місцевих рибальських промислів в минулому. Першими поселенцями на острові були липовани – російські старообрядці, які переселялися в дельту Дунаю під час церковного розколу в 17 столітті. В радянські часи тут було повноцінне село, але в 60-х роках минулого століття після потужної повені люди переселились у Вилкове. Нульовий кілометр – дельта Дунаю. Пам'ятник розташований на острові Анкудінов. Тут Дунай впадає в Чорне море і починається відлік довжини ріки. Насправді Дунай впадає в багатьох місцях своєї дельти, а саме це місце стало приваблювати туристів. Дунайський біосферний заповідник Дунайські плавні. Заповідник забезпечує збереження біорізноманіття дельти. В його межах Дунай ділиться на рукави – Білогородський, Очаківський та Стамбульський. Тут відзначено перебування 42 видів птахів, що підлягають особливій охороні, а саме кучеравий пелікан, малий баклан, червоновола казарка, орлан-білохвіст. Чисельне місце займають гусеподібні – лебеді, гуси, качки. Плавні заповідника мають виключне значення для гніздування птахів. Місто Вилкове – останній населений пункт на Дунаї. Стара його частина розташована на воді. Ще 300 років тому море доходило до самого міста. Основні сфери зайнятості – це рибальство, виноградарство та вирощування полуниць. Унікальність Вилкове полягає ще і в тому, що більшість населення міста складають старовіри липовани. Спочатку поселення називалося Посад Липованський, пізніше місто було перейменовано у Вилкове. Вилкове славиться знаменитим виноградом сорту Новак, з якого роблять одноіменне місцеве вино, яке можна придбати прямо з човна або на місцевому ринку.
Назва міста зобов'язана своєму географічному положенню, адже в цьому місці Дунай розходиться кількома рукавами, які перетворюються у своєрідні вила. Деякими вулицями в місті слугують канали, якими переміщаються на човнах. Також у Вилкове розташована дирекція Дунайського біосферного заповідника. Затока Бадик. Походження назви затоки, ймовірно, османське. Це мілководна водойма Чорного моря, яка є місцем перебування великих популяцій птахів. Тут з човна можна вільно за ними спостерігати. Вода помірно солона, адже в цьому місці річні води зливаються з морськими. Жебріянська бухта. Назва походить від колишньої назви найближчого села Приморське, яке в минулому мало назву Жебріяни і, ймовірно, також мало османське походження. Це найпівденніше місце в Одеській області, де можна проводити пляжний відпочинок. Далі йдуть заповідна зона та плавні. Досить чудово себе тут почувають лебеді, які налічуються десятками в цій бухті. Морський край протягом року на деяких ділянках бухти зміщується більше, ніж на 50 метрів. Від затоки Бадик і до лиману Сасик тягнуться широкі чисті пляжі, утворені піщаними пасмами. На перших етапах формування Кілійської дельти Дунаю Жебріянської бухти не було, але з часом малюнок рельєфу змінився. Затока Солоний Кут. Одна із численних заток Жебріянської бухти Чорного моря. Прекрасне місце за спостереженням великих зграй пеліканів та лебедів. Національний природний парк Тузлівські лимани. Парк був створений в 2010 році та має особливий міжнародний охоронний статус. В структурі парку діє науково-дослідний центр. Основну частину парку складають 3 великі лимани – Шагани, Алібей та Бурнас, а також 10 інших дрібних лагун. Всі вони відмежовані від моря піщаною косою завдовжки 29 кілометрів. Назва групи лиманів походить від назви села Тузли, що розташована на березі лиману Бурнас. Назва села в перекладі з турецького означає «солоний». Парк є прекрасним місцем за спостереженням дикої природи північного Причорномор'я і є зручним місцем перебування водоплавних птахів. Маяк Шагани. Розташований в парку Тузлівські лимани між озером Шагани та Чорним морем. Встановлений в 1944 році. Висота 16 метрів. Забезпечує безпеку навігації до найближчих портів. Є стратегічним об'єктом. Поблизу лиманів можна доволі часто побачити дельфінів, які харчуються вздовж морського узбережжя. Переважно це найбільші чорноморські дельфіни виду Афаліна. Античне місто Тіра – одне з небагатьох давньогрецьких міст-колоній на території України.
Назва походить від античної назви ріки Дністер – Тирас. Місто було засновано вихідцями з давньогрецького міста Мілет в 5 столітті до нашої ери. Акерманська фортеця – місто Білгород-Дністровський. Найбільша за площею фортеця в Україні та одна з найбільш збережених. На цьому місці ще з 6 століття до нашої ери існували різні поселення, які мали назви – Алба Юлія, Левкополь, Білгород, Монкастро, Читатя Албе, Акерман. І на різних мовах назва міста мала приблизно однакове значення – Біле місто або Біла фортеця. Це завдяки тому, що було побудовано з вапняку. Спорудження саме фортеці вчені приписують генуезцям вже наприкінці 13 століття нашої ери, коли ті володіли містом, яке на той час мало назву Монкастро і було частиною правління Золотої Орди. Пізніше замок набував рис оборонної споруди за часів існування Молдавського князівства в 14 столітті. Сама назва Акерман, що з турецької означає «білий камінь», існувала з часів правління Османської імперії наприкінці 15 століття. Місто століттями залишалося важливим оборонним і політичним центром в складі ряду держав. Одеські катакомби, село Нерубайське. Мережа штучно створених підземних ходів і лабіринтів під Одесою. Це каменоломні, з яких видобувалося каміння для будівництва міста. Довжина катакомб оцінюється приблизно у 2,5 тисячі кілометрів. Люби та знай свій рідний край. Підпишись та полюби свій край ще більше.